40 розділ, останній вірш. Ці слова ми всі добре знаємо. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Зверніть увагу, що ми одночасно не можемо літати, бігати або ходити. Ми можемо або літати, або бігати, або ходити. Ми можемо літати, як орли. Джон Ортберг помічає, що орнітологи, ті, хто вивчають життя птахів, кажуть, що птахи літають трьома способами. Вони можуть сильно махати крилами для того, щоб подолати земне тяжіння, для того, щоб піднятися увесь. Це важка робота. Махати крилами. Або птах може майже не махати крилами, а просто опустивши ці крила, лише трохи-трохи піднімаючи і спускатися донизу. Це набагато приємніше, ніж махати сильно крилами, але довго птах так летіти не може із-за того земного тяжіння, йому потрібно приземлитися, зупинитися. Або третє, птах може, як орли, піднятися вверх у височінь, розправивши крила і зовсім не рухаючи цими крилами, парити або ширяти, або, як у Львові кажуть, витати у небеса. Тому що ці теплі потоки або потоки теплого повітря піднімаються з землі, і орел може, розставивши крила, просто годинами ширяти у височині. Про це говорить пророк. Ми з вами знаємо, що символом Америки є орел білоголовий. Інколи його називають, тут називають його bald eagle. І діти часто питають, ну чому ж він bald? Bald – це лисий. Який же він лисий? Справа в тому, що bald, слово bald – це слово, яке застаріло, і воно означає білоголовий. Зараз це слово вже не вживається. Білоголовий орел – звідки воно походить? Bald eagle. Бачите, ми можемо, як оцей білоголовий орел, розправивши крила, ширяти у височині. І, можливо, у когось в вашому житті сьогодні ви як той орел, який літає, розставивши крила, і Господь так близько до вас, він відповідає на ваші молитви, і все у вас так добре, ви нібито літаєте, ви близько знаходитеся біля Господа, ви просто підняли, підхоплені, у вас є сила, у вас є мудрість, у вас є знання, і Господь до вас так близько. Господь до вас так рядом. Ви нібито на крилах, як орли піднялися і високо знаходилися. Або ви можете бути як ті бігуни, які біжали. Не все так добре у вашому житті, як хотілося. Не все так просто. Не все так гарно складається, мрії ваші не виповнюються, щось трапляється, але у вас все ж таки є ще сила бігти. І ви можете бігти, і ви біжите, і ви могли б бігти довго. А може трапитися щось гірше, і ми бігти вже не можемо. І ми можемо лише йти, ходити, як ми прочитали, будуть ходити. І вже навіть немає сили тріпотіти крилами для того, щоб піднятися, хоча б дойти, хоча б зробити один крок в житті. Все так важко. Все наскільки складається тяжко, погано. І ми молимося, говоримо, Господи, допоможи нам дійти до цілі, допоможи нам дійти до кінця. Якщо ви звернете життя на Ісуса Христа, в нього також були періоди, коли він літав, коли він бігав і коли він ходив.
Звичайно, він відлітав, коли він знаходився на горі Переображення, коли вигляд його змінився. Звичайно, він літав, коли він занурювався у воду, в Йордану, коли Дух Святий у виді голуба спустився, казав, це є син мій улюблений. Або коли він воскрешав Лазаря, він тоді літав, він тоді ширяв, він тоді витав. Але були гірші часи, коли він біг, коли учні його не розуміли, коли вони були маловірні, коли фарисеї виступали проти, коли його співвітчизники не розуміли Христа, але він готовий був бігти, він готовий був бігти і далі йти до цілі. Але були ще гірші часи, коли він міг лише ходити. І ми читаємо про ці часи, коли він міг робити лише один крок. І це молода людина, Ісус Христос падав під тягарем Христа, один крок, піднімаючись, знову роблячи один крок. Бачите, навколо нас є багато віруючих християн, як орли, або як і бігуни. Але нам не потрібно порівнювати своє життя з їхнім життям. Можливо, ви лише йдете, можливо, я лише йду сьогодні. Саме головне – це дійти до цілі. Що цікаво в цьому вірші, який ми прочитали, пророк говорить, силу відновлять, як орли, не потомляться, як бігуни, не помучаться, які будуть ходити. Ну як же так? Ми ж і мучимося, і силу втрачаємо, і стомлюємося. Відповідь міститься у перших словах, які ми прочитали в цьому вірші. Ті, хто надію складає на Господа. В англійському перекладі сказано так, ті, хто чекає Господа. Бачите, все полягає в тому, якщо ми чекаємо Господа, у нас є можливість, ми маємо цю силу, тому що тут написано, що Він дає цю силу. Він змученому дає силу, а безсилому Він дає міць. Він може зміцнити нас, зробити цей один крок, який так важко нам зробити. Нам хотілося б все кинути, все залишити. Але Він дає нам цю силу, Він дає нам цю міць зробити іще один крок. Тому що ті зусилля, які ми докладаємо в нашому житті для того, щоб дійти до цілі, не є меншими, ніж сама ціль. Перемогу, яку ми робимо в нашому житті, докладаючи зусилля, є не менш важливими, ніж сама перемога, яка чекає нас в кінці нашого життя. І це дуже, і дуже важливо. Можливо, ви сьогодні вітаєте. Ви за це прекрасно. Не думайте, що завдяки своїм зусиллям ви літаєте, ви Господь так близько. Можливо, ви бігаєте сьогодні, у вас є сила бігти, не дивлячись на обставини, важкі обставини життя. І вам хотілося, щоб так завжди було до кінця, але буде гірше. Можливо, ви сьогодні лише ходите, роблячи один крок за іншим. Що б ми не робили, це є велика перемога, тому що ми з вами прагнемо досягнути великої цілі. І ми її обов'язково досягнемо. Амінь. Помолимося. Отче наш Небесний, щиро тобі подяка за те, що ми маємо прекрасну можливість в недільний день схилитися, за те, що ми можемо слухати Слово, яке підбадьорює нас, що в нашому житті, як і в житті нашого Господа Ісуса Христа, бувають різні обставини життя, коли ми можемо і літати, і бігти, і ходити. І я розумію, що літати набагато краще, ніж ходити, але не все так просто в нашому житті складається. Тому я прошу, щоб ти допоміг тим братам, моїм сестрам, які ходять по цьому житті, роблячи один крок за іншим, змагаючись з життям. В кого життя не складається самим кращим чином? Допоможи нам, Господи, розуміти, що у тебе міць, ти даєш цю силу. Допоможи нам надію покладати на тебе. Допоможи нам чекати твого приходу. В ім'я Ісуса Христа ми молитва. Амінь. Амінь. Дайте, будь ласка.